Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Хочеться мені от згадати про ту таку приказку, що все тайне рано чи пізно становиться явним. Це мається на увазі про те, що говорять росіяни, що говорять їхні пропагандисти, про які фейки вони там нам роблять, монтують і вкидають в наш інформаційний простір. Ну, а потім в результаті ми все це з вами спростовуємо і розповідаємо людям правду. То ось тут зараз така закрутилася історія, насправді не зрозуміла, де тут правда, де брехня, із тим, що сталося у штабі Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому що нещодавно наші сили спеціальних операцій повідомили, що начебто вони ліквідували керівника цього штабу, Соколова, адмірала. Але ось УАТ розкрили нові дані про удар по штабу Чорноморського флоту РФ і про долю його командувача. Окупанти у Криму, виявляється, отримали розпорядження з Москви поширювати чутки про атаку на штаб Чорноморського флоту РФ. І згідно зі спущеними з Кремля методичками, вони мають педалювати версію про нібито вступ цього командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова начебто у змову зі Збройними силами України для завдання удару по штабу флоту. Нібито це все робиться для того, аби приховати факт розкрадання, факт якоїсь там корупції. Зараз детальніше про це розкажу, бо вони, окрім того, що це все намагаються якось там перекрутити і видати якусь версію, то вони ще й переконують у ній бо то повній відсутності втрат серед особового складу, тоді як після удару по цьому штабу до зруйнованої будівлі з'їхалися щонайменше 25 машин швидкої допомоги. І у них, за словами севастопольців, вантажили мішки із тілами загарбників. Подробиці повідомляють активісти військового руху українців та кримських татар руху АТЕШ. І от що вони кажуть, посилаючись на інформацію, отриману від свого агента в окупаційній адміністрації Севастополя. ВАТЕШ розповіли, що відбулася нарада з представниками силових відомств РФ. І вона стосувалася питань інформаційної політики. Гауляйтер Розважаєв довів розпорядження Москви про необхідність поширювати чутки, що командувач Чорноморського флоту Соколов вступив у змову із силами оборони України для знищення свого штабу. Робилося це, за їхньою версією, для приховання факту крадіжки адміралом Соколовим та його заступником продовольства, адже саме в той час до них прямувала перевірка. Тому жодних втрат у результаті удару бути не може. Також ставився акцент на замовчуванні реальних даних про втрати серед військових, повідомили партизани. У подібній реакції на удар по штабу Чорноморського флоту активісти руху АТЕШ побачили і додатковий доказ того, що ось цей командувач Соколов, він насправді або загинув, або ж сильно поранений. Крім того, вони нагадали і нещодавній ось цей відеоролик, оприлюднений Міністерством оборони Росії, начебто доказ присутності Соколова на нещодавній нараді із міністром оборони Шойгу. І навіть у росіян це відео викликало сумніви. Подивіться, по-перше, крісла у них зовсім різні. Ну і знаєте, там була інформація, що начебто його ось так із лікарняного ліжка підфотошопили, що насправді він ще й вмикався по відеозв'язку, тому насправді не зрозуміло, що з ним сталося. І от навіть росіяни почали писати, що ймовірно, це був старий якийсь запис, або ж він дійсно десь лежить у лікарні, ось, до прикладу, як зараз показують, і його потім підставили у це відео, аби показати, що він живий та здоровий. Тим часом пропагандисти РФ почали розганяти новий доказ нібито неушкодженості цього Соколова. Відео, на якому він нагороджує переможців футбольного чемпіонату Збройних сил Російської Федерації команду «Чорноморець». Проте, як зазначили у пабліку «Кримський вєтір», згаданий чемпіонат, він завершився насправді ще 18 вересня, тобто до удару по штабу Чорноморського флоту РФ. Чемпіонату нагороджені переможці, якого брав участь командувач Чорноморського флоту Соколов –
завершився ще 18 вересня. А отже, це не факт, що відео з нагородженням свіже, пише цей паблік. А ще я вам пропоную послухати, бо вони оприлюднили шматок інтерв'ю, як цей адмірал Соколов розповідає журналістам про те, що робить їхній такий славнозвісний флот непобідімий. І зверніть увагу взагалі на що він там говорить. І далі обговоримо. Черноморский флот выполняет задачи, которые поставлено командование перед ним. Значит, уверенно, успешно выполняет задачи и надводные силы, и подводные силы, и морская авиация, и береговые войска. Вы знаете, что практически не сходят с экранов центрального телевидения подвиги наших морских пехотинцев. Указом президента Российской Федерации наша 810-я бригада морской пехоты теперь не только ордена Ушакова и Гвардейского, вернее, не только ордена Жукова и Гвардейского, но еще и ордена Ушакова. Это, наверное, первое в истории военно-морского флота соединение морской пехоты, которое удостоено ордена Ушакова. Ну, ось дивіться, тут є декілька варіантів розвитку подій із цим синхроном. Тому що, якщо дійсно це відео було записане ще 18 вересня, а ймовірно, що так і сталося, бо ви ж почули, що сказав цей Соколов, що наш Чорноморський флот виконує всі прикази, і взагалі ми всі такі молодці, і ми все робимо, але він нічого не згадав по удар по штабу. Але мені здається, що він би мав би про це сказати, тому що ну це вже приховувати. Ну, точно у них не вийде. Тому що є відео, є знімки, і там видно, що цей штаб зруйнований. Ну, частина будівлі точно зруйнована. Але, крім того, він навіть і не сказав, що, до прикладу, там українська пропаганда мене похоронила, а от я живу, живий, стою тут здоровий, з вами розмовляю. Ну, чомусь він на цьому не акцентував увагу. Хоча видається логічним, що він би мав би про це точно сказати і заперечити, і спростувати фейки начебто про його смерть. Але цього не сказано. Чому? Ну, не знаю. Вони намагаються нас заплутати, можливо, навмисно, або... Мені здається, що це буде така доля, як із крейсером «Москва», який затонув, і вони півроку розповідали, що крейсер «Москва» зберігає плавучість, що все у них добре, і лише там потім через деякий час вони визнали, що їхній флагман потоплений, він лежить на дні, і що загинуло багато російських окупантів. Тож, якщо у них немає флагмана, якщо у них ще й немає цього командира, керівника Чорноморського флоту, то тоді що взагалі з цього флоту залишилося, так? Декілька там корабликів, незрозуміло для чого. Ну і я нагадаю, що раніше сили спеціальних операцій, вони повідомляли, що внаслідок ураження штабу у Севастополі загинуло 34 офіцери, серед них ось цей командувач флоту, адмірал Віктор Соколов, а ще 105 окупантів поранено. Ну, тобто, про ці втрати, якщо навіть цей Соколов живий, то як мінімум 33 офіцери, вони, мабуть, таки десь там співають разом із Кобзоном. Але чи скажуть вони, і через скільки вони про це скажуть, про справжні втрати, тому що у них же ж, як завжди, потерь нет, ніхто не знає, бо, ймовірно, будуть приховувати вони це все довго.